Своєчасно і поживно нагодувати бійців, одягти і взути за сезоном, швидко привезти боєприпаси та амуніцію. Ці задачі на фронті вирішують підрозділи логістики. Від них значною мірою залежить боєздатність армії. Сьогодні ми в гостях у групи матеріально-технічного забезпечення 63-ї окремої механізованої бригади. Підрозділ логістичного забезпечення. В логістику входить забезпечення бойових підрозділів всім, чим тільки можна, тобто перевезка боєприпасів, забезпечення речовим майном, харчування, перевезення особового складу. Одяг, амуніцію та взуття на передовій розподіляють мобільні речові служби. Чому все на машинах? Тому що в будь-який момент поступає команда і ми мусимо виїхати. І на самий найкоротший час. Щоб це все не тратити час загружати, вигружати. Тобто ми тримаємо все зразу на машинах. Тобто нам потрібно буквально декілька годин. І ми готові виїжджати в другу точку. Підготовка до осінньо-зимового періоду вже у розпалі. Комірник показує, яку форму видає бійцям. Тут надільна білизна, флісова кофта, зимова куртка та ватні штани. Штани зимові утеплені. Все то саме, що куртка, утеплювач і підтяжки. Підтяжки, щоб не спадали, щоб хлопцям було зручно. Дуже зручні штани і спина вся прикрита. Бачите, як воно є зроблено догори. Максим у цивільному житті був інженером-механіком швейного обладнання. Тепер ремонтує військове обмундирування. У фургоні майстерні є все необхідне. Швейні машинки, тканина, блискавки та фурнітура. На цій машинці ми шиємо одяг, підшиваємо, замки міняємо на куртках, на флісках. Оця машинка у нас під броники. Вшиваємо їм броники, порваті там таке. Є такі броники, що не підходять до людей великих, ми їх робимо більшим. Фахівці логістичних підрозділів кажуть, налагоджений ланцюжок забезпечення наших воїнів усім необхідним допомагає бійцям відчувати, бодай, мінімальний комфорт у польових умовах і міцно тримати оборону. З вірою в перемогу, Ніна Коломієць, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».